Не вірите, що зручне взуття може бути елегантним? Та ще й за розумною ціною? А як вам новинка від Розпакуй ТВ? Босоніжки стиль. Такі красиві та неймовірно зручні. Натуральна шкіра, повнота, що регулюється, і чудовий модний дизайн. А ціна усього від 599 гривень. Це просто неймовірно! Скоріше набирайте номер на екрані. Босоніжки стиль – це ваша елегантність. Більше не потрібно мучитися з вибором, особливо, коли у вас проблемні ніжки. Вони чудово підійдуть. Дивіться, як регулюється ширина. Раз, два і готово! А які приголомшливі біле, синє, біле з квітами і бежеве забарвлення. І, звичайно ж, натуральна шкіра. Це завжди безкомпромісне рішення. Не лише красиво, а й практично. Обирайте свій розмір з 36 по 41 і замовляйте просто зараз. Чудові босоніжки з натуральної шкіри, які підлаштовуються під форму вашої ніжки. Що може бути краще? Босоніжки стиль. Усього від 599 гривень. Телефонуйте!